От я хотів би якраз сказати, тут і до Мустафи буде, і до Єгора, те, що я приїхав в Чернігово. Мустафа, займаюся тим, якраз про що ти говориш. Я знаю. Давно вже на землю спустився і орю кожного дня двори. Бачу, чим там люди займаються, як живуть. Відверто тобі скажу, точно чого вони не хочуть, щоб ще в Україні появилися три демократичні партії, які будуть між собою розтягати голоси, яких і так не вистачає. Що на окрузі в Єгора? Є, значить, 75 кандидатів. 75. Є Єгор. Він чудовий був депутат. Я його дуже підтримую. Ну так сталося на цьому окрузі, що це зараз не його вибори. От так сталося. От я тримаю, от дивіться, знову нові поступлення. Віддали нам активісти, оригінали. Оце провладний кандидат, як збирають підписи на скупку голосів по 500 гривень. Тільки зараз називають куратор, це тисячник. Старший агітатор, це сотник. Прізвище кандидата. Микитась. Молодець. Микитась. І агітатор, це десятник. І тоді кожен цей десятник має по два така листки. Мусить зібрати підписи людей по 500 гривень. Схема 30 тисяч. Скажіть, будь ласка, якщо він на окрузі, де 150, 30 тисяч організовує скупку. Звернулися ми до поліції, до прокуратури. Розберіться з цим, ловіть їх за руку. Ось воно, ось тут є. Поки що немає результатів. Так от, якщо він робить цю скупку в 30 тисяч, і якщо там, на конкретному окрузі, всі не об'єднаються і не домовляться, що мусить бути один, хто виграє, розтягнуть. Той візьме 20 тисяч, той візьме 10 тисяч, той візьме 2 тисячі, а цей Іван, візьме 21 і виграє від усіх. Іван, ось такі в нас будуть вибори. Що сьогодні робить Єгор? Далі тобі кажу, бо я вернувся з засідання окружної комісії. Окружна комісія зараз викидає усі подання від кандидатів у депутати на ДВК, щоб вони не попали в рокировку в цей барабан. Для чого? Для того, щоб оцей провладний кандидат мав монополію в усіх дільничних виборчих комісіях, Іван, тільки щоб вони встановили. От проблема. Скільки набирає ваш кандидат? Наш кандидат йде на другому місці від «Батьківщини». Наша партія «Батьківщина» зараз в цьому окрузі має найвищий рейтинг. Ми готові об'єднатися навколо Єгора. Ми готові, щоб всі об'єдналися навколо «Батьківщини», і ми переможемо провладного кандидата. І це буде правильно. Це відповідь на все. А Єгора ми готові запрошувати в наші команди для того, щоб дійсно всіх тих людей порядних об'єднувати. І на наступні вибори ми йшли не двома трьома колонами, а пішли одною колоною, яка набере 226 голосів. З радикальної партії, який може зараз це зробити. Послухайте, Іван. Дай завершу. Так от я що кажу, що нам на наступні вибори треба об'єднатися в одну колону, яка візьме 226 голосів у парламенті, і ми дійсно змінимо ситуацію в країні. Є одна проблема.